Садівського старостинського округу Світлану Василівну Максютенко. Шановні Василь Васильович, Ганна Васильівна, Наталія Олександрівна, Артем, рідні, друзі покійного, дорогі односельчани. І знову тяжка звістка прилетіла в наше село, яка сповістила нам дуже важку новину. Загинув наш земляк. Винник Анатолій Васильович. Народився Винник Анатолій Васильович 5 серпня 1987 року в нашому рідному селі Писали. 1 вересня 1993 року пішов до 1 класу Писалівської загальноосвітньої школи перших та третіх ступенів, яку закінчує у 2004 році. Здобуває повну середню освіту. У 2004 році вступає до Полтавського університету економіки і права. Під час навчання в університеті проходить військову підготовку при військовому інституті телекомунікацій та отримує військове звання молодшого лейтенанта. У 2009 році закінчує даний університет, здобувши кваліфікацію бакалавр за спеціальністю правознавства. У 2010 році вступає на 5-й курс Харківського національного університету внутрішніх справ, де здобуває кваліфікацію юриста. У 2012 році починає працювати у Лохвицькій міській раді на посаді провідного спеціаліста з юридичних питань, а згодом обіймає посаду начальника юридичного відділу виконавчого комітету Лохвицької міської ради. Одружується. Разом з дружиною народжують та виховують сина Артема, купляють квартиру та переїжджають жити в місто Лохвицю. З перших днів війни Анатолій Васильович іде добровольцем захищати рідну землю. Службу проходив у званні старшого лейтенанта.
служив на Донецькому, потім на Харківському напрямках. За сумлінну службу був нагороджений медалями та подяками від командування військових частин. 22 червня 2024 року, перебуваючи на захисті територіальної цілісності України в населеному пункті Нечволодівка Куп'янського району Харківської області, Анатолій Васильович загинув від вогневого кульового поранення голови. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної та близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, побратимів, усіх, хто його знав та любив і шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Анатолія знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і вічна слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного нас з вами. Дорогі рідні, ми сьогодні з вами зібралися провести останню дорогу нашого друга, односельчанина, сина, батька, чоловіка, хорошу людину, воїна, нашого Толю. Коли на нас посунув ворог, то Анатолій уже вечором стояв зброєю на охороні своєї сім'ї, свого села, нашої України, на охороні нас з вами. І коли знаходились вони за 15 кілометрів від нас, він не поїхав ні на Західну Україну, не знімав прапори, так як були такі випадки, а став на захист нашої держави. І коли переїздиш у Костянтинівку, де він проходив службу, потім після Лохвиці, він пройшов пекло Бахмута. І кожен ранок прокидаєшся і думаєш, як там наш Толя? Чи вернувся з позиції? Коли приїздиш туди, і саме головне побачить там винника. І коли приходив він завжди у відпустку, він завжди був у міській раді. І останній раз, це було той тиждень, коли він загинув, він обійшов всю раду. Всі говорять, Анатолій в раді. Всі зустрічали його з посмішкою. І ніколи ми не пробачив жодну сльозу нашому сусіду, хворому, який не має ні віри, нічого святого. Анатолій, ми ніколи не забудемо. Дякуємо тобі за все. Слава нашому герою, слава Україні! Героям слава! До слова запрошується директор Бесалівської загальноосвітньої школи Світлана Миколаївна Говоруха. Біда ніколи не приходить сама. Вона приходить неочікувано. Чорним крилом накрила все наше село, весь наш край. Звістка про трагічну загибель нашого односельчанина, земляка, випускника Бесалівської загальноосвітньої школи, старшого лейтенанта винника Анатолія Васильовича. Серце досі не сприймає, розум не може змиритися з такою втратою. Осиротіла дружня родина винників, не стало дорогого сина, надійного брата, люблячого чоловіка, доброго дяді. А у найменшого хлопчика війна назавжди відібрала батька. І якби не ця війна, Толя продовжував би працювати юристом у відділі, захищав би права людей. Але він був одним з перших, хто змінив мирну професію на військову і взяв до рук зброю.
Він не міг стояти осторонь, адже він був офіцером. І він останеться патріотом нашої землі. А ми всі пам'ятаємо його ще зі школи. Завжди добрий, усміхнений, відповідальний. Він мав дуже багато друзів, користувався авторитетом не тільки серед них, а й серед дорослих, серед вчителів. Він був гарним спортсменом, справжнім туристом. Без нього не відбувалися жодні спортивні, шкільні, районні змагання. А ще хлопець був надзвичайно ерудованим, здібним. Вже коли його не стало, Галина Васильівна надіслала мені одну з його грамот і просила зачитати її. Сьогодні я виконую прохання мами. Почесною грамотою Бесалівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів нагороджує учня 11 класу Винника Анатолія за активну участь у житті школи і за перемогу в конкурсі «Найрозумніший учень 11 класу». Легких тобі хмаринок, Толю, наш захисник, вічна пам'ять. Пам'ять про тебе в наших серцях, світи з небес. До слова запрошується підполковник Віктор Тихонюк. Так склалася доля, що Анатолій провів останні місяці, дні разом зі мною в нашому відділі. Ми є колеги. І Анатолій є воїн з великої букви. Людина, на яку можна було завжди залишити, надати певне завдання, він його робить. Щоб не сталося, він його виконає і зробить. Ми всі, я не знаю, як слова підібрати, дуже велика жаль і цієї втрати, тому що ми тримались один одного і виживали, тримаючись один за одного. Все, що він робив, воно все виходило так, як потрібно і так, як того вимагав командир. Це є воїн з великої букви. Місяці проходило навчання рота охорони, після чого сформувався батальйон територіальної оборони Лохвицького району. Проводили стрілецькі дні. Толя був активним його учасником. Завжди був веселий, життєрадісний. Ми до нього підходили по любим питанням, особливо по юридичним. Займав найкращі місця, перші місця в Полтаві під час бійця територіальної оборони. Царство Небесне. Важко, коли уходять рідні, а ще важче, коли батьки ховають своїх синів. Вічна пам'ять Виннику Анатолію Васильовичу. Він завжди залишається в наших серцях. В глибокій жалобі вся Бесалівська громада розділяє біль непоправної втрати та щиро співчуває родині загиблого захисника, мамі Ганні Васильівні, батькові Василю Васильовичу, дружині Наталії Олександрівні, синові Артемові, братам Віталію Васильовичу та Олександру Васильовичу, всім близьким людям, які любили і поважали Анатолія. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїна, який віддав своє життя за мирне небо над Україною. І хай помстою ворогу стане наша перемога, про яку так мріяв і заради якої воював Анатолій Винник. Герої не вмирають, вони продовжують боронити нас з небес. Слава Україні!